Як змоделювати деталь LEGO 73831? Щоб було простіше, візьмемо деталь 2420, яку ми моделювали в одному з попередніх відео. Перейдемо на вигляд зверху. Увімкнемо режим прозорості та видалимо ось ці полігони зліва. Після чого перемістимо Pivot Point в центр симетрії, а точніше на крайній вертекс. Добавимо модифікатор дзеркала. І зробимо відображення по осі У. Увімкнемо злипання та перемістимо модифікатор у самий верх стеку модифікаторів. Усе готово. Підпишіться, щоб не пропустити наступні моделі LEGO.